Втрат могло бути значно більше. Бійці 3-ї штурмової розкрили приголомшливі подробиці Авдіївської операції. Виявляється, наші воїни певний час були в повному оточенні російських окупантів. Як вдалося вийти з пекла? Поділюся деталями у випуску. Ви на каналі «Січас», мерщій, підпишіться і до справи. Тепер вже можна про таке говорити публічно. Відкрилася інформація, що у певний час деякі підрозділи 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ в самій Авдіївці були в повному оточенні, коли туди підступили ворожі бойовики. Однак нині вони змогли вийти. Про це розповів майор Збройних сил України, заступник командира 3-ї ОШБР Максим Жорін. Цитую. Окремі ворожі канали пишуть, що є бійці, які ще перебувають на території Авдіївського Коксухіму. Можу сказати, що там не лишилося жодного нашого бійця. Там, в принципі, нічого не залишилося, окрім кількох напівзруйнованих підвальних приміщень. Майже половина всіх кабів, які падали на голову бійцям в Авдіївці, прийшлися на територію Коксухіму, додає військовий. Втім, пекальна обстановка та постійний тиск ворога не заважали бійцям прориватися на вже захоплені окупантом землі. Бригада опублікувала унікальні кадри нічних рейдів своїх бійців. Нині на екрані ви бачите бій у дачному кооперативі, щільний контакт і вогонь наповну. Давайте побачимо. Контроль! Ще раз повторюся, що нині у 3-й штурмовій, заявляють ствердно, на Коксухімі не залишилося жодного українського бійця. Відомо, що останніми звідти вийшов, зокрема, 25-й батальйон 47-ї бригади без втрат. Разом з тим Жорін попередив, до чого нині варто готуватися. Пряма мова. Треба усвідомлювати і розуміти, що нам треба готуватися до надзвичайно складних, важких боїв. І росіяни весь час готувалися до цього. Вони готували резерви, готували сили, готували техніку, БК, людей. Все це вони готували. І вони підготувалися. Тепер настав час, коли вони все це починають задіювати на полі бою. Жорін додає, у нас, я думаю, найближчим часом буде складна ситуація не тільки в районі Авдіївки, а, зокрема, і на півдні. А також є велика загроза і на півночі, в районі Харківської області і Куп'янська. Про загрозливу ситуацію попереджає і видання The New York Times. У матеріалі йдеться, Росія наступає одночасно на 5 напрямках. Зараз найнебезпечніша ситуація із початку війни. У виданні пишуть, що мова про Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський та Бахмутський вектори. Таким чином, противник намагається повернути території, які бійці Збройних сил України звільнили під час контрнаступів у 2022 та, відповідно, 2023 роках. Тезу повторює і наше командування. Ілля Євлаш, начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», розповів, захопивши Авдіївку, російські сили можуть перегрупуватися і після цього перекинути війська на інші напрямки. Це може бути як район Куп'янська на півночі, так і будь-який інший напрямок. Пропоную його цитату далі дослівно. Вони можуть цим скористатися, вигравши локально населений пункт Авдіївка, вони далі можуть перекинути свої сили і на північ, ближче до Куп'янська, або на будь-який інший напрямок, який вони вважатимуть за необхідне. Звичайно, що зараз будемо активно слідкувати за тим, як вони будуть перегруповуватися. Зазвичай вони потребують певного часу, десь тиждень, на те, щоб перегрупуватися, перемістити свої підрозділи. А далі будемо слідкувати за тим, куди далі вони почнуть тиснути, розповів Євлаш. Основна атака противника нині зосереджена в районі річки Чорний Жеребець та в районі Тернів. Там противник намагається зайняти плацдарм, так званий Турський виступ. Також просто зараз є загроза із півночі. Про це ми розповідали у минулому випуску і зазначали, зокрема, в Держприкордонслужбі всі подробиці. Як же наші сили оборони готуються до небезпечних викликів, розповідали у попередньому ролику. Будь ласка, напишіть свій коментар щодо того, як ви бачите ситуацію на фронті. Не забудьте про вподобайку та підписку на канал «Січас». Принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви не будете пропускати жодного випуску.
адже ми вам надсилатимемо оперативні сповіщення. Отже, якщо все це вже виконано, всі умови зроблені, будь ласка, залишайтеся з нами і не ставте це відео на паузу. Напруження на Південному та Східному фронті. Тривають позиційні бої на південний захід від Авдіївки, на захід і південний захід від Донецька, в районі Бахмута, Кринок і поблизу Кремінної. Сили оборони України стримують штурми російських окупантів біля Роботиного, а на півночі ЗСУ відпрацьовують сценарій проти ворога. Головне за цю добу щодо обстановки на мапі бойових дій російсько-української війни. До вашої уваги. Про ключові моменти говоримо на каналі «Січас». Підпишіться і переходимо до суті. За даними моніторингового ресурсу Deep State, станом на 19 лютого армія РФ пробила оборону ЗСУ на Запорізькому напрямку. Почато масовану атаку від Роботиного до Вербового. Ворог на півдні-заході Вербового пробив оборону. Частина сил РФ прорвалися у Роботине, проте більшість ліквідували, зауважили аналітики. Згідно з даними звіту Інституту вивчення війни, геолокаційні кадри, опубліковані 18 лютого, показують, що війська Федерації нещодавно просунулися вздовж смуги на північ від Копані, 6 кілометрів на північний захід від Роботиного. Новорожі так звані воєнкори також стверджували, що війська агресора просунулися до кілометра 700 метрів на північний захід від Вербового, на схід від Роботиного і до 2 кілометрів поблизу самого Роботиного. Хоча експерти ЄСВ не спостерігали візуальних доказів цього. Напередодні в оперативному командуванні «Захід» оголосили про те, що ворог на цьому відрізку пішов у наступ. За даними військових, було задіяно 30 одиниць техніки та великий особовий склад противника. Вночі також були намагання провести штурм наших позицій, але сили оборони цю спробу придушили. Особовий склад Федерації добитий, є полонені, додає наше командування. На Авдіївському відтинку стан справ не полегшує відхід нашої армії з самого міста. Загарбники вже встигли зробити вкид, що нібито встановили контроль над Авдіївським коксохімічним заводом. Про те, що на адміністративних будинках повішені російські триколори, так звані ганчірки їхні, повідомили вороже Міноборони. До цього у відомстві заявили, що проводяться заходи щодо остаточної зачистки Авдіївки від українських військовослужбовців, які засіли на Авдіївському коксохімічному комбінаті. Це була цитата. Також днем раніше агресори робили спроби наступати на Ласточкине. Всі атаки українські бійці відбили. А поки на фронті йде стримування та перегрупування, командування підбило підсумки Авдіївської оборонної операції. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський наводить вражаючі цифри. За 4 місяці активної фази Авдіївської оборонної операції, а нагадаю, вона почалася 10 жовтня 2023 року і тривала до 17 лютого 2024, на Авдіївському напрямку загальні втрати російських військ склали особовим складом мінус 47 186 осіб. Також у російської армії віднялося 364 танки, 248 артилерійських систем, 748 бойових бронемашин та ще мінус 5 літаків. Майже третину із загальної сукупності атак РФ за добу було знівельовано на Мар'їнському векторі. Сили оборони продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області, де відбили 19 атак. Як поінформував начальник прес-служби ОСУ в Хортиця Ілля Євлаш, за попередні 24 години на Лиманокуп'янському напрямку зафіксовано 489 обстрілів з боку противника, переважно мінометних. За добу там відбулося 22 бойових зіткнення. Втрати окупантів склали 264 особи вбитими та пораненими. Також спалено 26 одиниць їхньої техніки, зокрема 6 танків, 5 броньованих машин, 5 гармат Д-30. А ще знищено автомобілі ворога, різного типу укриття та склади з боєприпасами. Є тривожні новини з півночі. Сили оборони готуються до можливого вторгнення РФ із прикордоння. Всі сценарії розробляють та відпрацьовують на відповідних ділянках кордону підрозділи ДПСу. За словами речника прикордонної служби Андрія Демченка, ми готові до будь-якого розвитку подій. Він зазначив, що на місцях є все необхідне забезпечення у потрібній кількості і відповідної якості.
А чи тривожить вас перспектива нової спроби прориву з півночі? І чи зважиться взагалі на це знову путінське терористичне військо? Як думаєте? Будь ласка, напишіть в коментарях, нам дуже важливо знати вашу думку. Не забувайте тиснути на вподобайки та підписуватися на канал «Сейчас», аби знати і бачити більше.